Субота, 20 березня, в ефірі «Деталі», у студії Євген Коптєв. Вітаю вас. Дніпропетровщина в помаранчевій зоні. Такі дані Міністерства охорони здоров'я. Усе через високий рівень госпіталізації. Та поки карантин посилювати не будуть. Рішення про нові обмеження має ухвалити місцева влада. У регіоні на сьогодні маємо 1104 нових інфікованих, за підрахунками МОЗу. Тим часом в Україні понад 15 тисяч випадків за добу. Це втричі більше, ніж на початку березня. А у Дніпрі на ковід занедужали ще 374 людини. Загалом у місті 3 тисячі хворих. Більшість лікується амбулаторно. У лікарнях 708 пацієнтів. Про це повідомляють у міському департаменті охорони здоров'я. 17 тисяч гривень за керування на підпитку і 10 років в'язниці за смертельне ДТП. В Україні посилили покарання за порушення правил дорожнього руху. Новий закон набув чинності цього тижня. І правоохоронці вже оштрафували понад 250 водіїв. Із патрульними у рейд пішов і наш Андрій Замковий. Разом ловили порушників на трасі. А за одним навіть влаштували погоню. Як все було? Дивіться далі. Запорізьке шосе, село Братське. Патрульні зупиняють порушника, який перевищив швидкість на трасі. Замість дозволених 50 кілометрів водій їхав 82. За новим законом він мав би сплатити 340 гривень штрафу. Та натомість вирішив втекти від правоохоронців. Далеко поїхати гонщик не встиг. Патрульні запідозрили, що кермувальник міг вживати наркотики, і відвезли його на експертизу. Якщо аналізи виявлять заборонені речовини, то кишеня порушника спустіє мінімум на 17 тисяч гривень. Таке покарання очікує на нетверезого водія за новим законом. Підвищити штрафи та кримінальну відповідальність були вимушені, кажуть чиновники. Ми сподіваємося, що цей закон знизить кількість загиблих на дорогах України. Нагадаю, що минулого року на дорогах України загинуло 3554 людини. Ми очікуємо за цей рік зниження на 10-15% кількості загиблих через те, що менше людей буде їздити на підпитку, і менше людей будуть перевищувати швидкість. Таке рішення підтримують і самі водії. Ні, ну в цілому, увеличення штрафів, зрозуміло, що водителей як-то немного, так сказати, укротить, в тому плані, що вони будуть більше стремитися не нарушати, в тому плані, що якщо це буде сильніше бити по карману. За перевищення швидкості кермувальників відтепер каратимуть штрафами від 340 до 1700 гривень. За створення аварійної ситуації водій сплатить 3400. Тих, кого спіймають за кермом без прав, оштрафують мінімум на 425 гривень. А якщо автовласника позбавили посвідчення раніше, та він все одно виїхав на дорогу, доведеться викласти майже 20,5 тисяч гривень. За смертельне ДТП водія можуть ув'язнити аж на 10 років. За нетверезе кермування – 17 тисяч гривень і рік без прав. Та це, якщо порушника спіймали уперше. Якщо ж особа протягом року вчиняє друге правопорушення, приходить новий штраф 34 тисячі гривень, позбавлення права керування строком на 3 роки і нові санкції – оплатне вилучення транспортного засобу. Утім, юристи сумніваються, що новий закон налякає порушників. Зокрема, любителів сісти за кермо на підпитку. Чоловік, коли не в трезвому виді, він вже і сів за руль, він вже не думає, там, які там у нього будуть штрафи, він на веселі, або там наркотичне оп'яніння, там, то він об цьому взагалі не думає. Тобто, тому, ну, движення і направлення мислі законодателя в цьому направлінні, на мій взгляд, не зовсім правильні, а необхідно реалізовувати якісь комплексні программы, например, там по каким-то курсам, там, щоб чоловіка там направляли на принудительне лечение. Найчастіше аварії стаються через перевищення дозволеної швидкості у місті та на шосе, кажуть патрульні. Це була набережна Перемоги. Проміжутки між світлофорами, там дистанція дуже мала. І у нас одна жінка, як сказати, умудрилася набрати швидкість 160 км на годину. На той момент санкція була 510 гривень. Загалом за минулий рік у ДТП на Дніпропетровщині загинуло понад 300 людей, повідомляють у поліції. Ми маємо дуже неприємні цифри. Так, щотижня близько сотні ДТП без потерпілих. І ще 20-30 ДТП з потерпілими стається за 7 днів в місті Дніпро.
Новий закон стосується і пішоходів із велосипедистами. Якщо вирішив перебігти дорогу не за зеброю або на червоне світло, сплатиш 255 гривень штрафу. За повторні порушення можуть покарати ще й виправними роботами. Андрій Замковий, Євген Шпак та Олександр Моренко. Деталі. Криворіжець жив із трупом сестри. У квартирі в провулку Бульварний поліція виявила муміфіковане тіло. Правоохоронці викликали сусіди, які не бачили пенсіонерку вже кілька років. 50-річного чоловіка, який мешкав разом із померлою, вважають психічно нездоровим. Убивство це або старенька померла своєю смертю, встановлять слідчі. Більш ніж на 4 гривні у Кривому Розі подорожчає вивіз сміття. Платитимуть по-новому мешканці як багатоповерхівок, так і приватних секторів. Така інформація з'явилася на сайті підрядника. Чому підвищили тарифи та як реагують містяни, розпитала Валерія Заярна. Платила 102 гривні за 5 чоловік прописано. От як буде далі, вже будемо дивитися. А тепер Лідія Сергіївна за вивіз сміття віддаватиме 125 гривень. Хоч сума невелика, та краще б ці гроші витратила на щось інше, каже жінка. Небольшое, звісно, повищення, ну для пенсіонера з мінімальної пенсії це вже кожна копійка на счету. Це одна сторона, а вторая сторона, що нам не говорять о повищенні, що от буде повищення, а просто ставлять нас перед фактом. Новина про збільшення тарифу з'явилася на сайті компанії з вивозу сміття кілька днів тому. Підвищили тариф, адже мінімальна заробітна плата зросла і ціни на пальне та запчастини також підскочили, кажуть у підприємстві. Тож вивіз сміття коштуватиме на 4 гривні 20 копійок більше. Мешканцям багатоповерхівок щомісяця доведеться викласти по 25 гривень, приватному сектору – ще гривню зверху. Та до таких змін деякі криворіжці були не готові. Ба більше, не всіх влаштовує якість прибирання. Ні, вивозять дуже плохо, мусорники в ужасному стані, в ужаснішому на п'ятому Заречному. Не слышал. А так, в принципі, нормально. У нас на мусорці грязі немає, все добре. Нове огородження зробили. Як я дивлюся? Отрицательно, звісно, але робити нечого, будемо платити. У нас во дворі добре вивозять. Бувають праздничні дні, звісно. Такі, ну, у них там, може бути, вихідний, а взагалі у нас добре вивозять мусор. Олег Володимирович працює на підприємстві вже 10 років. Кожен ранок він має прибрати сміття на 250 об'єктах. Це близько тисячі сміттєвих баків. Каже, з роками стає все складніше. Сложность появилась, это уборка, потому как контейнерные площадки убирают дворники, а нам приходится убирать вот в этих, как мы их называем, домики. У нас народ такой, что идет, бросает все в первые, а остальные, ну, бывают пустые стоят. И получается, когда открываешь домики, это все приходится грузить вручную. У місті розташовано близько 700 об'єктів збору сміття. Його щоденно вивозять з усіх 7 районів Кривого Рогу. Директор підприємства наголошує, що у тариф входить і заміна сміттєвих баків. Ми зобов'язані обновляти регулярно контейнерний парк. Тобто контейнери ми повинні обновляти постійно. Год, два, три, чотири, п'ять, шість, сім проходять, вони гніють. Ми зобов'язані купувати нові. Якщо вони стоїли 4 роки тому 7 тисяч, зараз вони стоять уже 10 тисяч. Платити за новими тарифами криворіжці будуть уже з 1 червня. Валерія Заярна, Віктор Степанов, Олександр Бондаренко. Деталі. Картопля, морква, цибуля, буряк та капуста – стандартний борщовий набір. Експерти прогнозують, незабаром ці продукти здорожчають. Скільки зараз коштують овочі та чому? І настільки зросте їхня вартість, розкаже Марина Положай. Я не варю, поки борщ. А чого не варити? Пустий кошельок. Галина Петрівна йде з ринку з пустими руками. Каже, борщ любить, але дозволити його собі зараз не може, бо ціни кусаються. А борща так взагалі не питай. Навіть дуже-дуже це дорого. Все на нашу пенсію, звісно, ми не олігархи. А пенсія, звісно, підеш, роздаси і все. А комунальні нема чим і заплатити. Любов Михайлівна торгує овочами і фруктами на ринку вже понад 20 років. У неї ціни чи не найнижчі, а покупців були завжди навалом. Та каже, останнім часом їх значно поменшало. Зараз торгівля упала, але ціни я все одно не повищаю. За ціни вони нічого не говорять, вони за пенсію в основному говорять, що дуже маленька пенсія.
Нині кілограм картоплі на ринку в середньому коштує 10 гривень. Стільки ж буряка обійдеться у 6 гривень. За моркву просять не менше 7. Вартість минулорічної капусти – 5 гривень. Кілограм цибулі обійдеться в 4 гривні. За свинину правлять 150. Яловичина коштує дорожче – 170 гривень. Експерти кажуть, наразі ціни борщового набору тримаються того ж рівня, як і на початку року. Підвищення можна очікувати у найближчий місяць, бо торік вітчизняні аграрії зібрали менше врожаю і сховища фермерів вже майже пусті. У дефіциті капуста та буряк. Вони показали зниження врожаю, валового збору продукції в порівнянні з попереднім сезоном. Тому в цих позиціях подорожчання можливе. Можливе воно і в сегменті цибулі. Стрімкого зросту ні в сегменті як цибулі і прогнозованих буряку та капусті ми не очікуємо. Ну 10-15% це можливо до ціни, яка є сьогодні гуртова. Загалом подорожчають овочі першого гатунку, прогнозують експерти. Картопля, буряк та морква підскочать у ціні щонайменше на 1-2 гривні. Марина Положай, Євген Шпак. Деталі. Продавав посуд та грабував пенсіонерів. У Дніпрі на Гарячому затримали іноземця. Чоловік 37 років ходив по квартирах та пропонував кухонне приладдя. На його пропозицію погодилася літня жінка. Коли вона рахувала необхідну суму, зловмисник вихопив усі гроші, забрав і прикраси. Утікача спіймали патрульні біля під'їзду. У поліції кажуть, він скоїв кілька схожих пограбувань. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 4 років. Поліція Дніпра звертається до громадян в разі, якщо ви стали жертвою цього зловмисника, звертатись до поліції. Замість м'яса та молока – овочі і фрукти. Вже майже тиждень – Великий піст. Він триватиме аж до Великодня. Найдовший і найсуворіший. Чи дотримуються його дніпряни? Чим замінити продукти тваринництва, аби не нашкодити організму? Та чи вплине піст на цінники у магазинах? Розкажемо далі. Андрій поститься вже 12 років. До цієї справи, каже, підходить без особливого фанатизму. Хоч і намагається обмежувати себе у їжі, але, зізнається, не завжди виходить. Конечно, соблюдать постканонический пост полностью очень сложно современному человеку. И с точки зрения пищевой дисциплины, и с точки зрения дисциплины другой, которая сопровождает нас в быту. Тож від сьогодні Андрій відмовляється від м'яса і тваринних продуктів. Але запевняє, смачною може бути і рослинна їжа. Якраз повод приготувати постний борщ. Найскладніше у цей період – харчуватися збалансовано, кажуть дієтологи. Адже під час Великого посту не можна споживати всі продукти тваринництва – м'ясо, яйця, молоко, масло та навіть рослинні олії. Виняток – Благовіщення і Вербна неділя. У ці свята поза забороною риба та морепродукти. Натомість протягом усього посту можна фрукти та овочі, крупи, гриби і соєві продукти. Организм начинает резко недополучать белок. И эти потери, чтобы сохранить здоровье, необходимо восполнять. Поэтому мы на ежедневной основе вводим в рацион такие продукты, как бобы, орехи, крупы, грибы. Зокрема, диетологиня пропонує такий щоденний раціон. В один прием пищи пускай будет какая-то крупа с овощным салатом. В другой прием пищи можно приготовить первое овощное блюдо с хлебом, с авокадо, с орехами, с семечками. И, допустим, в третий прием пищи можно приготовить какой-то салат с добавлением бобовых. Саме таку обідню страву, як порадила дієтологиня, спробуємо приготувати з шеф-кухарем Володимиром. Нам понадобится половинка авокадо, чтобы выставить забои. Затем мы добавляем рис или киноа. Стушный сверху мы добавляем нарезанные манго, хияши, бобы адамамы. Ця гавайська страва називається покебоул. Основа у ній круп'яна. Зверху на утрамбовану кашу кухар додає водорості, фрукти та овочі. Добавляем тофу. І боби. Це той самий необхідний білок, про який казала дієтологиня. А наостанок? Я додав на покебоул маринований імбір і перець кунжут, щоб додати доповнительні вкуси. Шеф-кухар каже, приготувати таку страву нескладно, адже інгредієнти можна змінювати на будь-який смак. На продуктовий попит піст не надто вплинув, зазначають економічні експерти. І овочі, і м'ясо продовжують рости в ціні.
Подорожание так или иначе идет, просто темпы подорожания мяса, мясных продуктов могут сократиться, но цена падать вряд ли будет. А темпы роста на овощи, ну, вот сегодня уже только картошка резко поднялась в цене. Та піст не про відмову від конкретних продуктів чи дієту, кажуть священнослужителі. Це духовне очищення. Это время, которое мы даем самим себе для того, чтобы стать ближе к Богу, стать ближе к ближним, очиститься, чтобы мы могли самореализоваться духовно, больше думаем о вечном, молимся. Великий піст найдовший і найсуворіший. Він триватиме 7 тижнів і закінчиться Великоднем. Софія Москаленко, Олександр Моренко, Владислав Смичков, Микола Шараєвський. Деталі. Триповерховий водноздоровчий комплекс з нуля. У Слобожанському будують басейн для дорослих і дітей. Займатися плаванням тут зможуть і люди з інвалідністю. Приміщення облаштують ліфтом. Зараз монтують залізобетонний каркас. Фасад буде вентильованим та енергоефективним. У Слобожанському це один із проєктів програми президента України «Велике будівництво». Його зводять державним, обласним та місцевим коштом. Одразу два басейни – один для дорослих і один для дітей. Доріжки будуть по 25 і 10 метрів. Я впевнений, що цей комплекс стане новою спортивною красою Слобожанської громади. Ми чекаємо з нетерпінням, коли відкриється басейн, немає можливості поплавати. Того у нас как бы, контингент такий, що дуже бажає оздоровитися і поплавати. Дізнатися, що чекає в майбутньому, коли краще зробити велику покупку або знайти кохання. І усе це по зірках. 20 березня у світі відзначають День астрології. Його приурочують до весняного рівнодення. Чи довіряють гороскопам дніпряни та чи справджуються передбачення? Софія Москаленко далі. Например, сегодня гороскоп мне пожелал неудачу на роботі, поэтому я прочитала это и решила лучше встретиться с вами, чем пойти на работу. Кожен свій день Катерина починає з гороскопа. Так, каже, легше зрозуміти, які сфери життя потребують більшої уваги саме сьогодні. Действительно, очень многое совпадает то, что написано в гороскопах, особенно это касается описания знаков зодиака, потому что действительно есть такие черты, которые свойственны именно определенному знаку зодиака, и очень часто по человеку прям видно, кто он по гороскопу. А от Євген у гороскопи не вірить зовсім. В одно время я проводил такой как бы эксперимент. Я хотел понять, влияют ли какие-то знаки на мои какие-то действия. Читаю там на сегодня, ну, к примеру, говорит там гороскоп говорит, что там вы будете там ощущать какую-то там потребность, там что-то, и вам лучше сделать вот так. Да полная ерунда. Недовіру до щоденних передбачень з Євгеном поділяє і професійний астролог. Адже вони правдиві тільки для типових представників знаків зодіаку. А таких, за його власним досвідом, не більше, ніж 15%. Гороскоп не робиться на пустому місці. Звісно, потрібно знати ісходні дані, місце народження людини, звісно, час народження. Чим точніше, тим краще. Дніпряни розділилися на два табори. Хтось вірить гороскопам на 100%, а хтось на передбачення зовсім не зважає. Я з супругою, да, от, ну, в гороскопі, да, по совместимості, наприклад, ми не сходимося, ну, ми ж вместе, нам хорошо, комфортно. Більша частина совпадає. Характеристика людей по гороскопу, вона в більшості своїх випадків сходиться. Я не сильно вірю в гороскопи, тому що я вважаю, що в це більше дівчатки вірять, яке це течення судьби, я в це не вірю. Утім, астрологиня запевняє, половина клієнтів, які до неї звертаються – чоловіки. Хоча ще 5 років тому жінок було значно більше. Основний запрос у мужчин – це фінанси, кар'єрний рост, відкриття свого бізнесу, інвестиції, ну, а потім вже лічна життя. Підростки – в основному самореалізація, а дівчатки – лічна життя. Заради експерименту прошу астрологиню скласти особистий прогноз для мене. Тебе нужно всегда двигаться, потому что очень много энергии, как бы, ну, на месте такой человек работать не сможет. Очень вспыльчивые люди, то есть, да, человек с этим рождается, как бы, это люди, которые живут чувствами и эмоциями. А это область сердца, поэтому человек пропускает очень много через свое сердце. Я могу сказать, что, принаймні, про мои рисы характеру вы вгадали. Это дуже цікаво. Чому ж усі люди, включаючи мене, так хочуть вірити у гороскопи, пояснює психолог. Це простий спосіб пізнати себе і пояснити свої вчинки.
С точки зрения психологии, да, характеристики знаков зодиака, которые мы знаем в традиционных источниках, они, в общем-то, очень размыты и могут быть натянутыми на любой характер. Да? То есть, если вчитаться в любую подробную характеристику, можно найти много черт себя или своих близких, или своих знакомых. Но люди всегда склонны что-то чем-то объяснять. Саме бажання знайти своє місце і призначення наштовхнуло наших предків подивитися угору і почати трактувати життя за зірками. Люди помітили, що на небі серед зірок є 5 світил, які виглядають так само, як зорі, але рухаються серед нерухомих зірок. Їх назвали планети. Їх заплутані шляхи, які не вміли ще тоді передбачати, дійсно були схожі на заплутану, непередбачувану людську долю. Утім, астрономиня зазначає, достеменно невідомо, чи впливає положення небесних світил на життя людей. Тож, чи вірити у гороскопи, як Катерина, чи ставитись до них скептично, як Євген, кожен вирішує сам для себе. Софія Москаленко, Євген Шпак, Євген Дрозд, Андрій Миронюк. Деталі. Розправили крила та понеслися до води. На Дніпропетровщині випустили на волю 3 лебедів. Їх, замерзлих та голодних, доставили до притулку ще на початку зими. Птахи пройшли реабілітацію. Тепер, кажуть волонтери, тримати їх у вольєрах немає сенсу. Лебедів окільцювали та внесли до реєстру. Усе, аби надалі стежити за їхньою міграцією. І це всі новини у випуску. Більше інформації, як завжди, ви знайдете і подивитесь на сайті 34.ua. На все добре.